Вітаю вас у студії медіахолдингу «Відкритий». Це програма «Фреш». Мене звати Юлія Сирота, і ми починаємо. 24 лютого, рівно рік тому, ми всі прокинулися від вибухів, зруйновані долі, скалічені житті. Розбиті міста та села, війна в Україні продовжується. І сьогодні будемо говорити з гостем, який ще з 2014 року, ви, мабуть, його всі знаєте добре, кіборг і справді людина, яка розуміється у цій справі. Ми запросили до нашої студії Кирилу Недря. Кирило – завідувач кафедри гуманітарних дисциплін та психології поліцейської діяльності Дніпропетровського державного університету внутрішніх справ. Пане Кирило, раді, що ви прийшли. Дуже дякуємо. Це навзаєм. Насправді, війна в Україні затягнулася на рік, але ми розуміємо, що може бути по-різному. Так? І справді, ті сценарії, які зараз розігруються, вони розігруються на світовому рівні. І, звичайно ж, Україна стоїть. Це такий щит, який захищає усю Європу. І, насправді, ми розуміємо, яка відповідальність лежить на плечах саме наших захисників. Отож, з приводу війни, от які ваші взагалі думки з цього приводу? Що ви можете сказати? І взагалі цей рік, от який він для вас? Дивіться, ну, на предмет війни, да, для початку ми маємо розуміти, що війна – це не щось статичне, да, це постійна динамічна обстановка, яка змінюється, яка залежить від купи факторів. Якщо ми подивимося на ретроспективу на рік тому, да, який минув, однозначно на 24 лютого рік тому ніхто не розраховував, що вона буде рік. Да? Тобто кожного дня ми бачимо чергове повідомлення, наш президент резюмує кожного дня увечері, да, там у своєму виступі, що закінчився там 263-й, 350-й, 364-та доба, да, нашого спротиву. Якщо ми подивимося на тих, хто нападав, ну, всі ми добре пам'ятаємо ці вислови, да, там Київ за 3 дні, да, там, чи умовно там за 2 тижні наші танки будуть там у Варшаві. Де вони зараз? Зараз, ну, більшість з них, вони або вже згнили, да, на полях, власне, боїв, да, хтось, хто не згнив, той, власне кажучи, поповнив список безвісті зниклих, тому подібне. Інша справа, що оскільки війна змінюється і вона динамічна, ми маємо всі чітко розуміти, що, ну, ми воюємо з державою, да, яка планомірно, багато років поспіль, вона налаштовувала на власне суспільство, ну, на війну, да, як таку. А окрім того, за кількісним виміром по кількості банального населення, вона суттєво вища за нас, да, суттєво більша за нас. І, відповідно, мобілізаційний резерв, який вони постійно задіють, який ми змушені утилізувати кожного, там, кожного дня, кожну годину, да, там, наші захисники, збройні сили, ну і, власне, взагалі сили спротиву, воно збільшується. На предмет цього року, ну, я точно не можу сказати, що це був легкий рік, однозначно, це був надзвичайно складний рік. Якщо казати виміром певним, зрозумілим для загалу, в мене за цей рік моя особиста телефонна книга, да, там, в моєму телефоні, смартфоні, вона спустіла на 99 прізвищ. Тобто це ті хлопці, які в 14-15 рік, да, стали до лав тоді, або ті люди, які, власне, будучи налаштованими тверезо, патріотично, да, і розуміючи вагу цього року, вагу кожного дня, да, там, в тому числі і ролі щита, да, перед всім вільним світом, вони стали на захист. Але, незважаючи на ці колосальні, да, втрати, ну і особисті, як для мене, власне кажучи, країна стоїть. Тобто, от та ідея, власне, яку вкладали, да, там, у наші дії ще в 2014 році, бо я дуже не люблю, коли люди, мені це не подобається, да, я на це дивлюся як на певне нерозуміння, да, ситуації, на певне нерозуміння історичного моменту, коли люди кажуть, от до 24 лютого. Вибачте, в нас в державі багато людей, для кого ця війна почалася не 24 лютого. Да? Люди, які в 14-му, ще в 13-му, які вийшли на Майдан, да, які зиму провели на Майдані. От якраз лютневі дні зараз, да, вони йдуть, коли було там найбільш складні, да, бої, розстріли на Майдані, на вулиці Грушевського, ті самі, да, які потім в подальшому, да, там зіштовхнулися з Кримом, з евакуацією з Криму, які потім прийняли участь в АТО. Для них це не 24 лютого, да, є дедлайном. Для них війна почалася
2014 році, в 2013 році, для людей, які ще є більш свідомими, які тверезо на це там, дивилися, да, ще раніше. Знаєте, я дуже часто згадую одного зі своїх викладачів, коли ми, ще будучи в університеті, а це, ну, на секундочку, це, напевне, там рік 2005-2006, коли ми на одному з практичних занять, я тоді навчався на спеціальності політологія, ми цілком реально в межах потенційних стратегій, да, політичних стратегій, ми розглядали економічну війну і в тому числі реальну війну з Російською Федерацією. Тобто на той момент для мене це було, ну, щось таке з елементами Unreal. Але завдяки от таким от, в тому числі заняттям, да, ну, було розуміння поруч, можливо, власне, з яким монстром, да, ну, ми існуємо. І в залежності від того, наскільки цей монстр буде мутувати, да, деградувати, ну, залежимо і всі ми. Ну, насправді, коли ще ми тоді зрозуміли, що людське життя вже не має такої цінності і що можливо його втрачати, і ми бачимо, що це відбувається на наших очах, то і взагалі суспільство починає підходити до тої межі, коли вже все можливо. Безумовно. То так. То безумовно. Це... Ну, тобто, крім того, да, там, те, що зараз робимо ми, це ми створюємо інформаційний контент, да, фактично, от, це відіграє теж надзвичайно важливу роль. Надзвичайно важливо, бо якщо ми візьмемо суто підвалини, да, там формування людини, ну, до 2014 року і росіяни, і ми власне читали плюс-мінус одні й ті самі книжки. Ми ходили і дивилися одне й те саме кіно. Да, ми, власне, навіть кумирів, там, якщо ми беремо поп-сцену, да, поп-культуру, ми мали приблизно тих самих. Але чомусь для нас нормально створювати, да, розвивати, народжувати, а для них стало нормально нищити, вбивати, гвалтувати і... Взагалі, от інформаційна, взагалі, от війна, яка зараз триває, і вона дуже серйозно впливає на голови людей, на розуміння взагалі ситуації, на усе, що є в світі, дуже багато незрозумілого. І люди часто не знають, як відрізнити правду від неправди, і не знають, що саме відбулося, і так далі. От чи є якісь шанси взагалі виграти? Ну, я так думаю, що треба просто говорити правду. В інформаційній війні? Ну, і взагалі говорити, ну, дивіться, правду. Насправді, і тоді... насправді, я чесно, я не бачу підвален, да, вважати, що ми в ній програємо. Не насправді, програємо. Ні, ми попереду. Попереду, в цій, звичайно. Саме те, що ми говоримо правду. З приводу впливу на них, да, і на їхнє розуміння, на їхній світогляд, чесно, не впевнений. Ну, дивіться, і для мене було там, ну, певні такі маркери, да, на які я звертав увагу. Там, і наскільки, власне, от ці якісь маяки, ці маркери, вони, ну, викликатимуть певну реакцію в їхньому інфополі, ну, відповідно, в їхній свідомості. Ну, по-перше, да, там першим маркером це для мене було, коли в Росію на родину поїдуть граби і пакети. Зайшло, як так і треба. Тобто нічого, абсолютно ніякої шуміхи, да, абсолютно ніякого там виклику, подиву чи, можливо, обурення в суспільство воно не викликало. Ніякого, абсолютно. Наступний момент, да, це був, це, власне, військові якісь програші. Да, це спочатку наше повернення контролю за Харківською областю, потім за Херсоном. Ноль. Абсолютно ніяких, власне кажучи. Да? Наступний елемент – це коли ми почнемо наносити удари вже по території безпосередньо Російської Федерації. Ноль. Абсолютно нічого. Тобто через навіть оці всі речі, ну, які, власне, для нормальної, тверезомислячої людини, вони мають, ну, бути такими маяками, однозначно маяками, для розуміння просто ситуації, або принаймні, знаєте, як такий умовний стілець для того, щоб просто присісти і подумати, задуматися над ситуацією. Там зіро, ноль. Ну, це говорить про те, що настільки вони вже не думають ні про що, що вони просто як маса, яка віддається, ну, тому, що чує. Тут, якщо продовжувати показовим, да, вчора диктатор, фюрер, він виступав, власне кажучи, з зверненням, да, там, перед народом до Лужнікова. Позавчора на Лужниках в Москві. Да, позавчора був виступ до федерального собрання, так званий. Ну, люди, які трошки розуміються на історії, трошки розуміються на риториці. Ну, вибачте, формувати образ зовнішнього ворога, да, для багатомільйонної держави у вигляді колективного Запада,
Ну, як на мене, це така махрова радянщина рівня Леоніда Ілліча Брежнєва. А взагалі, ну, навіть не Брежнєва, це ще Хрущовщина, да? Коли, коротше, це там постукування каблуком, туфльом по столу, і там, я вам покажу Кузькіну мать, ну, це приблизно таке саме. І, власне, жоден при цьому, да, жоден росіянин, він, ну, не будемо казати, що прям жоден, ну, але більшість, умовна більшість, да, вона абсолютно не задається питанням, що... Ну, вибачте, це не там Байден, да, або там колективний Запад прийшов і помочився в нього в під'їзді. Ні. Що насправді це проблема, ну, напевно, сусіда, да, і, напевно, проблема комунальників, які то не прибирають, да, і, можливо, проблема правоохоронців, які не слідкують за цим і не карають за це. Справді, зараз ми зіштовхнулися з... таким, от, знаєте, абсурдом, так би мовити. І українці, оскільки думаючі і розумні, і справді це люди, які не звикли жити в рабстві і в приниженні в тому числі, то, звичайно ж, ми розуміємо і маємо свою чітку позицію. І ось, мабуть, та позиція якраз допомагає нам зараз стояти. Дуже шкода, що такою великою ціною. З приводу цього хотіла запитати, от як ви думаєте, які можуть зараз бути такі кроки, які могли би зберегти більше життів? Ну, звичайно, ми всі чекаємо на зброю, ми всі чекаємо на те, що буде допомога, але вона так довго йде, вона так невчасно потрапляє. І через те ми маємо негативні наслідки того, що могло би бути набагато швидше і набагато якісніше. Дивіться. Ну, для того, щоб перемога наступила якомога швидше, да, ну, головна моя теза, вона, власне, незмінна вже багато років. І от там перед, власне, сьогоднішнім, да, там, ефіром, я вам нагадував, що десь приблизно рік тому ми якраз в цій студії ми зустрічалися, спілкувалися. І на той момент було теж таке питання, що робити, як підготуватися. Да? От, власне, в цьому питанні і криється відповідь на те, як пришвидшити перемогу. Тобто я до сих пір з подивом дивлюся на людей, які досі там не, в принципі, не приділили якоїсь уваги собі, да, якимсь своїм елементарним навичкам. Тобто не пішли, не пройшли курс тактичної медицини. Не знаю, там сходили в тир, спробували, що таке зброя. Принаймні просто для себе, да, щоб розуміти, що воно таке. Не знаю, там не знайомилися з якимись навчальними матеріалами, тим паче, що зараз купа цих різних родів породу проєктів, різних платформ, де можна подивитися відео, матеріали, аудіо, да, там текстуальні. Медичні курси, до речі, дуже багато їх зараз. Просто безліч, так. Безліч. І дійсно, я знаю, якби людей, які цим займаються, ну, цим займаються топи, реально топи. Ті, хто є професіоналами, ті, хто є спеціалістами. Люди не цікавляться, є такі, да, хто не цікавиться питаннями там реагування психіки на ті чи інші події. Тобто, ну, люди навіть, ну, не намагаються, в принципі, прийти самим собі на допомогу. І от оце дивно. Для того, щоб, власне, перемога наступила швидше, то починати треба з цього. Зброя, дуже багато людей думає, да, там, неправильно думає, що зброя – то є інструмент. Ні, зброя є людина, а зброя є інструментом всього-навсього. Ну, треба навчитися. Єдине, володіти нею, тому що ми зараз, ну, бачимо... Як мінімум, на неї просто адекватно треба реагувати. Бо є люди, які просто при виді зброї, вони впадають в ступор. Це не є нормально. Тобто ти маєш принаймні розуміти, да, як тобі реагувати і адаптувати свій організм до реакції просто на людину хоча б зі зброєю. Ми живемо в такий час, що це вже просто стало необхідним, ну, так само, як і всі інші речі, ті, що ми робимо зараз в, ну, в відносно мирному Дніпрі, так, ми це повинні розуміти, що сьогодні-завтра може бути по-іншому, так? З приводу цього, от я хотіла теж запитати вас, от як ви думаєте, які можуть бути реалії на наступний рік? І взагалі розвиток. Ось... Ну, оскільки розвиток подій, да, і реалії, вони теж залежать від купи факторів, в тому числі, які детермінуються, ну, власне, не нами, які залежні не від нас, да, то, ну, насправді, якось передбачати, да, події ми можемо тільки з точки зору власних намагань і власних зусиль. Я, наприклад, вважаю, да, переконаний і хочу в це вірити, що протягом цього року ми перейдемо до подальшого звільнення наших територій. Да? Тим паче, що от рубіж, а це для військового, да, я це прекрасно знаю, що це дуже важливий рубіж, да, це навчитися не оборонятися, а отримати от, оцю от насолоду, да, і отримати сатисфакцію у тому, що
ти можеш не лише захищатися, а ти можеш наступати, ти можеш це робити ефективно, ти можеш ефективно знищувати ворога і повертати своє. Ми цей досвід вже маємо. Да? Тобто для мене це було дуже-дуже показово, що ми це змогли. Ми це змогли. Тому в перспективі я бачу лише це. Ну так, але ж ми розуміємо, що зараз з мобілізацією не так все добре, як хотілося. Тобто є ще ті люди, які з якихось причин бояться, хтось там втік, ну що казати, ну, правда, безумовно. Як є. І для того, щоб люди з більшою охотою йшли і розуміли, що це потрібно, і що це надважливо для усіх, для нас. От як ви думаєте, які треба зробити, можливо, там кроки на зустріч ось цим питанням? Що потрібно, щоб заохочувати людей? В моєму розумінні тут, в принципі, сама людина, вона має просто перед собою поставити питання. Якщо для людини там it's okay і не проблема, да, обнулитися, умовно кажучи, тобто покинути все і поїхати. Ви знаєте, я до таких людей, в принципі, відношуся з певною повагою. От з певною своєю повагою. Да? Чому? Тому що людина чесно приймає рішення. Вона позбувається фактично всього. Вона множить на нуль своє все попереднє життя, да? Прив'язане там корінням, прив'язане там заробітком і ще чимось, і їде. Ну або інша справа, да? Це, власне, прийняти рішення і захищати це все. От іншого нема абсолютно, просто не існує. Бо ну, я з подивом теж сприймаю історії людей, коли я чую, що ну, от ми поїдемо на Захід, да, і на Заході ну, в нас там якось все буде, все влаштується, нам там все дадуть. Ні. Ну, ми вже бачимо, це що ілюзія. Не дають. Безумовно. Ну, тобто треба самому це добувати, ну, це, заробляти. Це раз так, а по-друге, рано чи пізно да, постане інше питання. Постане питання, що, вибачте, ну, ми вам дали час певний на адаптацію, на це все. Ну, тепер настав час вам працювати, вам себе забезпечувати. Да? Бо ну, що таке Захід? Да? Захід, ну, в принципі, не тільки Захід, будь-яка держава. Будь-яка держава – це не влада, це не, там, не знаю, міжнародна політика, це виборець. Виборець – тире той, хто платить податки. Да? І, відповідно, рано чи пізно, ті, хто платять податки, а це громадяни тієї держави, вони почнуть задавати цілком резонні питання, да? До влади, до своєї влади, що, вибачте, ну, пройшов певний час, да? В нас є люди, які, в принципі, забезпечуються в тому числі і за наші податки. А, то, може, давайте ми якось їх будемо задіювати, долучати до того, щоб і вони теж платили податки. І в такій ситуації, ну, я не думаю, що яка б не була демократична країна, вона не задасться питанням, да, і не відповість реакцією на цілком законну, логічну вимогу своїх виборців тире платників податків. Ну, я думаю, багато вже хто зрозумів, особливо ті люди, які поїхали і спробували вже на собі, на своєму власному досвіді все це зрозуміти і... Ну, звичайно, що відкрились очі вже інакше. Тобто це не туристичний тур, так, це не подорож, це справді життя, життя просто в інших реаліях. Я знаю купу людей, які повернулися вже. Так, і або повернулися, час. Звичайно. Пане Кирило, ну, хочеться, знаєте, сьогодні почути щось справді для нас важливе. Так, з висновками, ось висновків вже сьогодні було багато, достатньо таки, але все ж і висновки, і щось наперед. Висновки і наперед. Ну, висновки можуть бути лише одними. Да? Перемога буде за нами, це однозначно. Бо саме на нашій стороні правда, на нашій стороні справедливість. Не ми прийшли з війною, прийшли до нас з війною. Да? Не ми прийшли руйнувати, а до нас прийшли руйнувати. До цього ми, власне, робили всі намагання дружити, товаришувати, да, і намагатися, ну, принаймні, мирно співіснувати з усіма державами в цьому світі. Але є але, да. Тому, власне, основуючись на цьому, точно можу сказати, що ми переможемо. Я дуже хочу сподіватися, да, тим паче, за такої підтримки, за такого єднання світового, а це дійсно нонсенс. Тобто це ми зараз переживаємо унікальний момент історії, да, коли, ну, власне, держава, про яку рік тому, умовно кажучи, пересічний американець, він абсолютно не знав нічого, да, чи, можливо, там кенієць, чи, можливо, аргентинець, от геть нічого, абсолютно. Тобто нині ми маємо унікальну ситуацію, коли там той самий United 24, да, або там Ukraine, I'm Ukrainian, Ukraine Now – це бренд.
Тобто ми тепер є дуже дорогий світовий бренд. Да? І, власне кажучи, от я маю сподівання, що в цьому році ми досягнемо перемоги. І як мінімум з наступного року, да, ми дійдемо до того, що ми почнемо реалізувати цей бренд. Тільки почнемо його реалізувати тим самим, да, чим ми були до того, коли ми будемо його реалізувати через дружбу, через гостинність, через наші степи, через наше гостинне море, через наших гостинних людей. Ну і, власне кажучи, поруч з тими, хто таки дійсно вважає себе українцем і хто свою ідентичність він не шукає десь, а він її захищає, виборює зі зброєю в руках тут і зараз. Кирило Недря сьогодні був у нашій студії. Таке випробування на справжність відбулося з нами, з усіма, з українцями. І так дуже хотілося, щоб ті ваші усі слова виправдалися, і щоб ми справді цього року, і щоб все було добре, щоб ми справді мали вже свою рідну таку квітучу Україну, про яку усі ми мріємо. Ну, для початку ми матимемо Україну, яку треба буде відновлювати. І це теж треба розуміти, що ми її збудуємо, відбудуємо і відновимо такою, якою ми захочемо самі. І на це теж треба налаштовуватися. Ну що ж, дякуємо дуже вам. Будемо чекати вас ще в нашій студії. А ми зустрінемося за декілька хвилин.